українська мова – це зброя, в першу чергу зброя проти ворога. І хто ще сьогодні це не зрозумів в цій країні, має для себе визначитися. Я повинен вивчити українську мову, я маю нею розмовляти, я маю нею жити і дихати. Тому всі ті, хто порушують закон про українську мову, вони будуть відповідно покарані за законом. А ми з вами не маємо бути байдужими, тому що ті, хто знають і цінують українську мову, це і є запорука нашої справжньої української перемоги.